У Почаївській лаврі розпочали перевірку. Її проводить комісія, створена Міністерством культури. До неї входять представники Мінкульту, Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника, пожежно-рятувальної служби області. За словами голови комісії Ольги Рудковської, перевіряють стан збереження пам'яток. Всі порушення мають зафіксувати. Нас цікавить стан збереження, нас цікавить, наскільки відбувається дотримання техніки пожежної безпеки. Нас цікавить збереженість не лише самих споруд, нас цікавить ще й збереженість ікон, іконостасів, всього того, що є складовою, скажімо, кожної пам'ятки. У неї є свій опис детальний, і це все підлягає перевірці. Нас цікавить, в якому стані сама територія комплексу, ця частина лаври, яка, не можна сказати, найдавніша. От, вона невідривно зв'язана з тими об'єктами, які ми сьогодні маємо переглянути, і не лише сьогодні, тому що комісія буде тривати до кінця місяця. Які порушення виявили сьогодні, Ольга Рудковська поки що не каже. Їх оприлюднять, коли завершать перевірку. Прес-секретар Почаївської лаври архімандрит Гавриїл розповів, в останні споруди лаври перевіряли в 2018 році. Ми сприяємо роботі, от, а там які будуть висновки, якщо виявляться якісь там, наприклад, якісь там недоліки чи якісь зауваження будуть, то будемо усувати. Нагадаю, до комплексу Почаївської лаври входить 18 споруд. 6 із них перебуває на балансі Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Решту у 2003 році передали на безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату. Договір про оренду уклали на 49 років. Про це Суспільному повідомив заступник директора заповідника Ігор Деревінський. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини. Тернопільщина.